Увага! Телебаченню Торонто оголошено підозру за статтею 301 Кримінального кодексу України, а саме поширення спотвореної інформації щодо ймовірної співпраці компанії «Своє кіно» з «Руснею». Стаття Кримінального кодексу озвучена як жарт, а під підозрою мається на увазі публікація на сайті Державного агентства України з питань кіна. Держкіно вважає за потрібне звернути увагу на неправдивість та спотворення інформації у відеоматеріалі, підготовленому журналісткою Аліною Шереметою під псевдонімом Анатоліна Остапенко, співробітниця 5-го відділу ОСББ ФСБ. Анатоліна Остапенко – це я. А відеоматеріал, про який йде мова – моє нещодавне розслідування про можливу співпрацю української кінодистрибуційної компанії «Своє кіно» з російською «Арна Медіа». Якщо не бачили – подивіться, а якщо бачили – пригадайте суть. В серпні минулого року вийшов мультфільм «Little Alan the Human Antenna» в українському прокаті «Інопланетянка». Офіційним дистриб'ютором в Україні є «Своє кіно», яке заснувала Ольга Скріпачова. Ми отримали інформацію про те, що Скріпачова могла купити права у Росії через посередників. Ми вирішили перевірити це і написали данському виробнику мультфільму напряму, щоб дізнатися, хто ж володіє правами на територію України. Виробник мультфільму відповів, що права на територію України продали російській компанії «Арна Медіа» ще до повномасштабного вторгнення. Але українська компанія «Своє кіно» заявила, що сліду русні немає. І вони купили мульт у виробника через шведську компанію A&A Kungsten AB. Між іншим, за даними агрегатора баз даних, засновник цієї шведської компанії прописаний з Ольгою Скріпачовою, засновницею свого кіна, за однією адресою у Швеції. Після цієї знахідки ми знову написали виробнику, щоб дізнатися роль шведської компанії. Я, на жаль, уявлення не маю, хто такі A&A Kungsten. Отже, ланцюг склався таким чином. «Своє кіно» випустили в прокат мультфільм «Інопланетянка», права на яку, за їхніми словами, куплено у шведської компанії A&A Kungsten AB. Проте компанія-виробник мультфільму Trust Nordisk сказали нам у переписці, що права на територію України були продані в Росію, а про A&A Kungsten AB чують вперше. У «Своє кіно» заперечили правовласництво Росії, але не надали нам відповідь доказів. Trust Nordisk – це і є компанія-виробник мультфільму «Інопланетянка». І саме вони сказали нам, що не чули про шведську компанію A&A Kungsten AB, а права продали російській «Арна Медіа». Ми озвучили і показали все це у нашому відео. А після публікації сюжету на сайті Держкіна вийшла стаття, у якій нас звинуватили в брехні. Ми всерйоз прийняли ці слова та розіслали запити, щоб отримати докази, тобто офіційні документи. Бюрократична тяганина запитів, листів, дзвінків зайняла місяць. В результаті Держкіно відмазались, «Своє кіно» проігнорили, а от данська компанія-виробник неабияк нас здивувала, адже ми втретє запитали у них, ну що там з українськими правами на мультик, і з'ясували, що вони забудькуваті. Так, перед війною ми продали «Інопланетянку» російській компанії «Арна Медіа». Це правда, так. А потім, коли почалась війна і ось це от все, ми забрали права на Україну, а потім продали їх окремо шведській компанії A&A Kungsten AB. Чекай, Фредеріку, але ж за тиждень до цього я з вами листувалась, і ви гадки не мали, хто такі A&A Kungsten AB. Так, все правильно, тому що ми нещодавно дізналися, що у нас є проблема. Ми не зареєстрували цю операцію в бізнес-системі нашої компанії. Ось чому я відповів, що ми не знали A&A Kungsten AB, але ми перерили всі папки наших контрактів і виявили, що ми насправді зробили поправку ще в ті дні, коли почалась війна. І що це так просто? Просто подзвонити в російську «Арна Медіа» і забрати права назад? Саме так. Ми повернули права на Україну. Тож, Trust Nordisk продав права Росії на СНД і Україну, і потім, коли почалась війна, ми зробили поправку і нову угоду з «Арна Медіа», звідки ми забрали права на Україну. Окей, якщо ви так сильно хотіли допомогти Україні, про що ви чомусь забули, ніби ви кожного дня щось забираєте в росіян і роздаєте іншим країнам, то чому ви продали права на цей мультик не в Україну, де почалась війна, а шведам? Ну,
тому що Кунгстоном керує українка Ольга, і це один із наших клієнтів, наших дистриб'юторів. Ось чому ми мали цей прямий контакт з нею, і тому ось так, просто через це. Тобто данський сейлс-менеджер впевнений, що шведська компанія належить Ользі Скрипачовій. І виходить, пізніше права на показ мультика в Україні Ольга купила у самої себе. Це, звичайно, взагалі не підозріло. Окей, між нашою перепискою і цим дзвінком минуло 2 тижні. І головний сейлс-менеджер компанії-виробника встиг пройти шлях від «Права продали Росії, хто такі шведи, вперше чую» до «Ми права забрали в Росії, продали шведам, там заправляє Ольга. Ольга українка, значить це в порядку. Забирати права в росіян – це взагалі не проблема. Це дуже просто. Отже, розмова з Біллі Мілліганом все ще не доказ. Тож ми попросили надіслати угоду або інше документальне підтвердження, щоб ми пересвідчились в правдивості слів. Угоди ми не отримали, але отримали лист з підписом. Згідно з цим документом, права були продані шведській компанії A&A Kungsten AB, яку Фредерік в розмові чомусь називає українською, 13 травня минулого року. Ось як виглядає цей документ. Як бачите, він навіть не має прізвища відповідальної особи, лише підпис від ноунейма. Ми відкриті до навчання та засвоїли урок від Держкіна про те, що є доказом, а що ні. Зазначаємо, що у відеоролику журналістки Аліни Шеремети як «доказ» використовується скрін з листування електронною поштою. Звертаємо увагу, такого типу «докази» не можуть бути офіційним джерелом інформації, а також підставою для будь-яких тверджень, висновків чи звинувачень. Ми сподівалися, що Держкіно, як справжні борці за правду, нададуть докази та угоду, про яку згадували у публікації, але… Держкіно не має правових підстав для надання копій запитуваних документів, оскільки такі документи містять ознаки комерційної таємниці та або конфіденційної інформації, містять персональні дані, які неможливо відокремити, а також відсутня згода суб'єктів господарювання на використання та поширення такої інформації. Отже, угоду нам так ніхто й не показав. Ні правовласники, ні Держкіно. З-поміж усіх цих, згідно з відповідно до частини 4.5. примітка, суть заховалася у тому, що Держкіно не має права поширювати цю інфу. Між іншим, цікаво написано ось це – відсутня згода суб'єктів господарювання. Чи запитувало Держкіно у суб'єкта господарювання згоду на поширення інфи? Бо ми запитували, і своє кіно нам нічого не відповіло. Тож, що маємо в підсумку? Ми випустили розслідування, посилаючись на слова сейлс-менеджера компанії-виробника мультфільму «Інопланетянка», а ще на підозрілий збіг релізів у Росії та Україні, 17 куплених ліцензій на показ в Україні різноманітних фільмів у шведської компанії «Прокладки», а також неприкриту дружбу росіянки Надєжди Мотіна із «Арна Медіа» та українки Ольги Скрипачової зі «Своє кіно». Після випуску відео ми впродовж місяця намагалися отримати угоду, яка б заперечила наші припущення, але ми її не отримали. Отримали лише плутану розповідь сейлс-менеджера, який нарешті з'ясував, що його компанія побачила, що Росія веде війну проти України. І це дуже погано. І тому ця компанія зробила доволі нестандартний крок. Забрала права в росіян, а росіяни отак просто ці права віддали. Що потім правовласники продали ці права шведам. Тому що шведи – це ж українка Ольга, і вони партнери. І нарешті українці отримають мультик, а росіяни не будуть заробляти на українській території. Крапка. Але ще місяць тому у данській компанії про ці непересічні події не пам'ятали. І на пряме питання, у кого права на Україну, в переписці сказали, що, на превеликий жаль, права у росіян. А через 2 тижні після цього такі «Ей, ми забрали права в росіян, ми просто забули про це». Визнаємо, це не мутна історія. В ній все дуже прозоро і зрозуміло. І як я казала у попередньому відео, ми не будемо це зараз аналізувати. Залишаємо це вам як домашнє завдання.